Ну, я думаю, що взагалі ініціатори клоунади цієї якраз партії регіонів розташовані. Тому що депутати від опозиції задавали конкретні питання міністрам, а вони відмовлялися давати відповіді. Було запитання від об'єднання «Свобода» до міністра внутрішніх справ, якого ясно немає, але був заступник, і він десь сховався. Потім було намагання поставити запитання міністру соціальної політики, яка щось відбубоніла і пішла. То в нас виникає питання. Давайте оце Азаров там шукає інвестиції, порахуємо, скільки коштують ці години урядів, і відмінусуємо це від парламента і роздамо краще отим дітям, які хворі на церебральний параліч і програму по лікуванню яких уряд не фінансує. Тому клоунада закладається владою, яка хоче, щоб жодного гострого запитання не було поставлено і тим більше не було на нього відповіді. Тому треба назвати речі своїми іменами. Ми є партія регіонів, не хочемо взагалі жодних запитань. Входити з ініціативою внесення змін до регламенту і робити звичайний робочий день в п'ятницю, не мучити тих міністрів, тим більше вони здебільшого ніхто нічого не знає, до справжніх запитань не готові, а можуть тільки читати папірці. Частина тому, що українською мовою не володіє, а частина тому, що і питаннями не володіє.